Мої вітання всім, хто разом з М-студіо. Наша команда підготувала для вас найактуальніші новини за вівторок, 21 квітня. В студії працює Ярина Марків. Коротко про головне. Великодні обмеження, ситуація у краї, фермерські труднощі, куди збувати, газовий концентратор, підтримка лікарів, облагородження та реконструкція, вуличний ремонт, здали зміну, режим роботи. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.00 21 квітня в Україні 6125 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 161 летальний, 367 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 415 нових випадків. На амбулаторному лікуванні перебувають 4089 пацієнтів, з них 302 дитини. Усього госпіталізовано 2036 осіб, з них 97 дітей. Внаслідок ускладнень, викликаних хворобою, померла 161 людина, з них 84 чоловіки та 77 жінок. Загалом 367 людей вже одужали, з них 18 дітей. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі. На Закарпатті станом на 9.00 21 квітня 205 хворим встановлено діагноз COVID-19. З них 43 – медичні працівники та 8 – діти. Протягом минулої доби 20 квітня за екстреною медичною допомогою звернулось 349 осіб. З них 7 – з ознаками гострої пневмонії, 8 – з підозрою на COVID-19 та 1 – з підтвердженим діагнозом на COVID-19. Повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Відібрано 27 зразків біологічних матеріалів для досліджень на ПЛР. 9 особам підтверджено діагноз COVID-19, з них 4 – медичні працівники. 6 інфікованих – мукачівці. Про це повідомив керівник штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Євген Мешко. Зараз у 54 мукачівців є підозра на COVID-19, 252 перебувають на самоізоляції. Всього 48 людей було протестовано методом ПЛР у міській лікарні. За минулу добу в області не зареєстровано летальних випадків з діагнозом COVID-19. Збройні провокації з боку окупаційних підрозділів Російської Федерації не припиняються. Прес-центр ООС інформує про 13 фактів порушення режиму припинення вогню у понеділок 20 квітня. Ворог стріляв забороненою мінськими домовленостями зброєю. Також зафіксовано активність російських снайперів. В результаті обстрілів один український воїн загинув, ще 3 були поранені. Один зазнав бойового ураження. Нова доба 21 квітня розпочалася в тиші. Російські окупанти вогневої активності не проявляли. Ціна нафти WTI уперше в історії стала від'ємною. Чорна в'язка рідина марки WTI з поставкою в травні впала до $0, а потім обвалилась до мінус $37 за барель. Про це повідомляють світові ЗМІ. Вартість нафти WTI падає на тлі затовареності ринку та зниження попиту через пандемію, а також через закриття у вівторок ввечері 21 квітня травневих ф'ючерсів. Через пандемію коронавірусу світовий попит на нафту, як очікується, впаде на 30%. Тобто трейдерам, нафтопереробним заводам і Держрезерву доведеться кудись діти 30 мільйонів барелів на день. Резервуарів їм вистачить на місяць, максимум на півтора. Щодо України, то у «Нафтогазі» розповіли, де Україна може зберігати нафту. Виконавчий директор НАК «Нафтогаз» Юрій Вітренко заявив, що Україна може зберігати нафту в ємностях Кременчуцького нафтопереробного заводу та у ємностях тих заводів, які вже не працюють. Вітренко також вважає, що зберігати потрібно не російську нафту, а нафту інших країн, що займаються її видобуванням. Головний санлікар України зробив резонансну заяву щодо карантину, який в Україні має закінчитись 24 квітня. Віктор Ляшко заявив, що подаватиме постанову про продовження карантину як мінімум до 12 травня. Водночас анонсував певне послаблення обмежень, які вступлять в силу, якщо епідеміологічна ситуація в Україні покращиться до наступного понеділка. Схожу заяву зробив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зокрема, очільник уряду навів нещодавно отримані Кабміном розрахунки Національної академії наук. Згідно з ними, слід очікувати 2 піки захворювання на коронавірус. Це орієнтовно на кінець квітня та між 3 і 8 травня. Шмигаль додав, що упродовж поточного тижня, 20-26 квітня, Кабінет міністрів планує пом'якшити деякі заходи.
Про продовження карантину говорять і у Міністерстві охорони здоров'я. На найближче засідання уряду МОЗ буде виносити постанову про продовження карантину до 12 травня. Про це на брифінгу заявив його очільник Максим Степанов. При цьому міністерство планує запропонувати пом'якшення, наприклад, прогулянки парками. Але ці прогулянки будуть чітко обмежені. Обмеження будуть щодо кількості осіб та засобів індивідуального захисту, зазначає Степанов. Також МОЗ планує дозволити відвідувати музеї та бібліотеки. Всього лише 2% або 3% світового населення мають антитіла в крові, що показують, що вони були інфіковані COVID-19. Але це не означає, що у цих людей є імунітет. Глава підрозділу ВООЗ з нових хвороб і зоонозних інфекцій Марія Ван Керхов каже, що надії на припинення пандемії після того, як перехворіє коронавірусом якась частина населення, марні. У п'ятницю дослідження, проведене в Санта-Кларі, штат Каліфорнія, Стенфордським університетом і опубліковане без експертної оцінки, показало, що цим вірусом було заражено в 50-85 разів більше людей, ніж показували офіційні дані. Керхов зазначає, що серологічні тести, які визначають наявність антитіл, не дають відповіді на те, чи захищена людина. Ніхто не впевнений, чи має людина з антитілами повний захист від хвороби або повторного зараження. Майже 130 тисяч людей проігнорували карантин і прийшли до храмів. Святкові богослужіння відбулися у 13 тисяч 658 церквах України. Про це заявив голова Національної поліції Ігор Клименко, передає прес-служба МВС. Поліція зафіксувала 19 випадків присутності понад 10 парафіян у церквах, зокрема і без засобів індивідуального захисту. Найбільше порушення карантинних обмежень відбулося у Донецькій області, Дніпропетровській та Запорізькій. Публічну безпеку і порядок загалом забезпечували 26,5 тисяч поліцейських та військовослужбовців Національної гвардії. Щодо Закарпаття, то за даними відділу комунікації поліції, жодних порушень на території 13 районів області зафіксовано не було. Водночас виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОДА Олексій Гетманенко розповів про інцидент, який трапився в одному з храмів області, де на службу зібралися до 20 людей. Але, за словами чиновника, правоохоронці провели роз'яснення. Люди вийшли на вулицю та продовжили богослужіння, стоячи в шаховому порядку на безпечній відстані. А у декотрих закарпатських селах, як і обіцяли, на Великдень священники їздили по вулицях і освячували пасхальні кошики, які місцеві виставляли перед будинком, прямісінько з авто. Про це свідчать численні дописи краян у соцмережах. До вашої уваги відео освячення великодньої здоби у Клячанові, що на Мукачівщині, отцем Михайлом, який поливав односельчан священною водою з раритетного та реставрованого ГАЗ-69. Цими вихідними християни східного обряду, як православні, так і греко-католики, відзначали одне з найвеличніших релігійних свят – Великдень. У зв'язку з пандемією коронавірусу у цілій Україні і Закарпатті, зокрема, владними структурами було рекомендовано ряд обмежень. Чи дотримувалися їх краяни – дізнаєтесь за мить. 19 квітня в Закарпатті пройшли великодні богослужіння у понад 400 православних та греко-католицьких храмах, в яких взяли участь майже 9 тисяч вірян. Регіональний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації під час свят працював у посиленому режимі. Працівники чергували цілодобово. Штабом з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації були прийняті відповідні розпорядження про посилення роботи. Окрім того, комісією ТЕП ТНС Закарпатської області було прийнято відповідні обмеження, відповідно до яких обмежувалися окремі пересування громадян, відвідування певних громадських місць. Стосовно освячень тих духовних обрядів, які у нас були у зв'язку з Пасхою, також були окремі посилення. Свята пройшли спокійно, каже Ігор Шинкарюк, суттєвих порушень норм карантину не було. В кожній громаді краю, згідно з розробленими схемами, до відома населення були доведені графіки і час освячення пасхальних кошиків по вулицям. Було прийнято рішення допомогти священникам з транспортуванням священної води. Ми забезпечили заходи безпеки і практично унеможливили великої кількості інфікування. Про результати цієї проробної роботи ми побачимо трошки пізніше, у зв'язку з чим ми очікуємо після, так як люди все ж таки були в храмах, так як все ж таки були невеликі скупчення людей, але все ж таки були, ми будемо бачити приблизно через тиждень по динаміці захворюваності. Понад 420 поліціянтів задіяли на охорону під час проведення богослужінь. Патрульні працювали у посиленому режимі, удвічі збільшено кількість автоекіпажів.
Суттєвих порушень на території обслуговування патрульної поліції не зафіксовано. Під час вихідних святкових днів патрульні передусім проводили профілактичну та роз'яснювальну роботу. Проінспектовано можливі місця скупчень людей, тобто біля храмів, церков у Мукачеві в Ужгороді, де патрульні стежили за дотриманням норм карантину. І протягом святкових днів інспектори двічі складали протокол за статтею 44 прим. 3 «Порушення правил щодо карантину». Нагадаємо, відповідальність за порушення норм карантину для фізичних осіб – штраф в розмірі від 17 тисяч до 34 тисяч гривень, для юридичних – від 34 до 170 тисяч гривень. Правоохоронці вкотре закликають закарпатців дотримуватись норм карантину і наголошують, без потреби на вулиці не виходити. Через спалах коронавірусу у місті Почаїв Кременецького району на Тернопільщині, де розташована належна Московському патріархату Почаївська лавра, з 21 квітня вводиться заборона на в'їзд та виїзд. Про це повідомив перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич у Фейсбуці. За його словами, за попередню добу офіційно у Почаєві підтвердили 13 випадків зараження коронавірусом. Загалом у Кременецькому районі підтверджено вже 42 випадки інфікування. Свою першу зміну 20 квітня здали медпрацівники обласної клінічної лікарні, які лікували хворих на COVID-19. Більше про шалений режим роботи лікарів та про забезпечення засобами захисту дивіться у наступному сюжеті. Четверо лікарів та 10 медичних працівників уперше за тиждень вийшли на подвір'я. 7 днів вони перебували у закладі, лікували хворих закарпатців на коронавірус. Ми осознано йшли перші 4 бригади, сформувалися ті, хто хотіли, ніхто нікого з підпалки не ганяв. Сказали, треба помогти. Захист маємо весь в достатньому кількості. Ну і використовується швидко. Швидко використовуються дезінфекційні розчини, яких треба у величезних кількостях для правильної обробки, для своєї безпеки, для безпеки хворих. Ну і, як вам сказати, важко, воно нагрузка велика. Ну, 4 години в захисному костюмі, у респіраторі – це важко. Треба було навчитися правильно його вдівати, як правильно знаходитися в ньому, виконувати маніпуляції. Це ж самі розумієте, ми працюємо в одній парі рукавичок у звичайних умовах, а це дві пари рукавичок, комбінезон, верхній халат, шапочки спеціальні, окуляри, щиток. Важко. Ми жили в хірургічному відділенні, от третій поверх, ну на вулицю ми не виходили. Харчувалися лікарняни, нам носили хороших, ну що кухні велике спасіба, вони гарно готували, тут такого нічого не було. Душові у нас є гаряча вода. Наразі у обласній клінічній лікарні перебуває 17 хворих на COVID-19. У нас на 4-му поверсі хірургічного корпусу організована палата інтенсивної терапії, в яких ми можемо розмістити 6 хворих, які потребують допомогу апаратну і які є киснево залежні. І відділення торакальної хірургії знаходиться під відділенням інтенсивної терапії. У нас є 25 ліжок, в яких знаходяться хворі із середньою ступенню важкості. На даний час у нас 17 хворих, 5 у реанімації, 12 у, скажімо так, загальних палатах. Хворих лікують симптоматично. Вакцини чи ліків від COVID-19 поки немає. Зараз пацієнтам страшно, вони налякані, і більшість людей не мають епіданамнеза. Вони не розуміють, як вони заразилися. Тобто це зараз не контролюється. Немає такого, як раніше, що я контактував з кимось приїжджим з Італії, я контактував з кимось приїжджим там із Чехії або ще щось. Інфекція шириться серед нас. Тому якщо люди думають, що це все жарти, то вони дуже наївні. І більшість людей у нас у відділенні думали так же само, але зараз люди налякані. Тому максимально, якщо ви хоч трішки поважаєте лікарів, і медсестер, і персонал медичний, і самих себе, будь ласка, не підвергайте на ризик себе, своїх близьких, тому що є куча людей, які по чиїсь дурості, по чиїсь безвідповідальності готові ризикувати, їм доводиться ризикувати своїм життям. Тому я думаю, що до цього треба поставитися відповідально, тому що я не розумію, як людина не може висидіти в карантині вдома в безпечних умовах. Уявіть собі, що медики працюють в закритому приміщенні в небезпечних умовах. І вони ні на що не жаліються. І коли я чую, що люди не мають чим зайнятися, ну це смішно.
Можна розвиватися, читати книжки, займатися спортом, але люди мають думати якось колективно, тому що має помінятися наш менталітет. Інакше бути не може. Ну, я так думаю. Тому, не дивлячись на хорошу погоду, на те, що появилися от зараз дерева, всі розпустили і дуже класно гуляти, і всім хочеться вийти на свіже повітря, але максимально стримуйтеся, тому що ми цю пандемію ніколи не зупинимо, якщо всі будуть безвідповідальні. І дуже радує, що серед них велика кількість молодих людей. Саме на них, це наше майбутнє, і вони великі молодці, що так згуртувалися. Сьогодні вже інша друга бригада поступила на чергування. Всі наші заклади мають більш ніж на 2 тижні запасів. В межах тижня, я думаю, Закарпаття вийде на перше місце в Україні по індивідуальному захисту медичних працівників. Наразі до роботи приступила наступна бригада медиків. Їх зміна триватиме до суботи. В час пандемії коронавірусу надзвичайно важливою є підтримка медиків України. Медичними волонтерами сьогодні виступають не лише чиновники та меценати, а й громадські організації та підприємства. Про посильну допомогу Закарпатській обласній інфекційній лікарні від «Закарпатгазу» дивіться далі. Допомога медзакладам та підтримка лікарів у боротьбі з пандемією коронавірусу наразі є необхідною. Нерідко допомагати беруться громадські та волонтерські організації і підприємства. Долучився до ініціатив і колектив «Закарпатгазу». Сьогодні лікарі, як в Україні, так і по всьому світу, є тими фронтовиками, які допомагають боротися із пандемією. І поважаючи працю цих людей і бажаючи допомогти закарпатцям, колективом і керівництвом «Закарпатгазу» було прийнято рішення придбати кисневий концентратор для обласної інфекційної лікарні. Цей сучасний кисневий концентратор застосовуватимуть для додаткової кисневої терапії пацієнтам із порушеннями дихальної функції. За 1 хвилину така киснева станція виробляє 15 літрів кисню. Є резервуар, який збирає, накопичується, і потім із цього резервуара подається на у реанімацію. Він подається, просто можемо подавати апарат Боброва для інсуфляції важких хворих кисню, або подається на ШВЛ-апарат із цього концентратора. Потреба у кисневому концентраторі в обласній інфекційній лікарні була велика, адже в закладі був лише один такий стаціонарний та переносні. Бо якщо переносні кисневі концентратори, вони подачу мають маленьку, до 8 літрів, а ці хворі, які знаходяться у нас у реанімаційному відділенні, у відділенні інтенсивної терапії, вони потребують більше як 10 літрів кисню. А цей апарат забезпечує. Віднині за допомогою нової техніки медзаклад може забезпечувати 4 апарати ШВЛ. Усього в інфекційній лікарні їх є 7. Пожежі на Житомирщині гасять більше 1000 осіб. Над ліквідацією тління трав'яного настилу та деревини працюють 1069 чоловік та 155 одиниць техніки, повідомляє управління ДСНС у Житомирській області. В результаті пожеж вже згоріли 39 будинків. Понад 50 людей евакуювали у сусідні села. Станом на 19.00 20 квітня співробітники служби надавали допомогу працівникам 2 лісгоспів в Овруцькому районі. Станом на ранок 21 квітня залишились 2 нелокалізовані осередки горіння. Саме туди наразі кинуті основні сили та засоби ліквідаторів вогневої негоди. Кошти вклали немалі, а от чи вдасться їх повернути? Головне питання, яке наразі турбує закарпатських фермерів. Ті, хто вирощує ранні овочі, вже б'ють на сполох. Кажуть, товар збувати нікуди, оптовиків немає, а товар псується швидко. Не встигнеш продати, нічого не отримаєш. Хвилюються також і ті селяни, що займаються вирощуванням полуниці. Ягода вже цвіте, тож вже за місяць можна буде збирати врожай. Чи до цього часу відкриються оптові ринки, залишається лише сподіватись. Тему продовжать мої колеги. Найкращий натуральний матеріал для укриття полуниці від зимових морозів – це сніг. Та місцеві фермери використовують для цього агроволокно, адже на сніг тут особливо не розраховують. Тим часом морози можуть вдарити несподівано, навіть навесні. Щоб захистити ягоду та зберегти майбутній врожай, тут вкривають полуничні плантації спеціальною плівкою. Щоб не замерзла ягода, цвіт. Ягода змерзне і не буде. Зиму і тепер сперед морози. Досиріває ягода приблизно через місяць. Та от чи буде кому її продавати? Питання, на яке поки фермери відповіді не мають. Адже ягода псується дуже швидко. Не встигнеш продати, можеш все втратити. Та поки полуниця лише цвіте, ранні овочі вже дозріли. І хоч врожай цьогоріч і гарний, селяни скаржаться на нестачу покупців, адже усі оптові ринки закриті.
Попередні роки це були роки дуже хороші, коли можна було вивозити свою продукцію, скажімо, у Прибалтику, у Білорусію, ранню капусту, овочі, перець. Це були дуже хороші роки, і ми були, всі люди були довольні. Тепер час змінився, і щоб сьогодні виростити це одно, але впирається усе у збут цих ранніх овочів. Це сьогодні дуже велике переживання у всіх людей нашого села, і не тільки нашого, але я думаю, що і по всій Україні, де займаються люди вирощуванням ранніх овочів. Щоб виростити городину, потрібно вкласти немалі кошти та багато сил. Купити добрива, утеплити, прополоти, розповідають селяни. Зараз питання, чи вдасться хоч щось заробити. Якщо сьогодні закупити тільки один КАМАЗ навозу, то це мінімум треба віддати до 7 тисяч гривень. Це дуже великі затрати. Кожен день треба у горках робити удобрення, купляти, пускати їм удобрення. На базар їхали, а там оптом забирали. На прошлі роки так було. Надіємося на ліпше. Як там буде, подивимося. Селяни схвильовані не на жарт, адже для багатьох родин городництво або ж вирощування квітів чи ягід – єдиний спосіб заробітку. Вже переживають дуже ті наші громадяни села, які вирощують не тільки овочі, а й цвіти. Якщо раніше за цвітами приходило багато людей з других областей, і це було для нас, і для наших людей добре, і було добре для них, бо вони мали збит цих овочів або цвітів, і з цього могла жити сім'я. Як зможемо, кажуть, наліво, направо, допомогти тим людям, віддати їй, щоб вона не пропала, невзираючи на ці великі дуже затрати на сьогоднішній день. Тож, чи вирішиться ситуація з ринками збуту протягом літа, поки невідомо, та фермери все ж не втрачають оптимізму. Замінюють бордюри, облаштовують тротуари, розширюють паркувальні місця. В Ужгороді повним ходом триває капітальний ремонт вулиці Капушанської. Про те, що ж передбачає реконструкція цієї автодороги, дізнаєтесь за мить. В Ужгороді повним ходом триває капітальний ремонт вулиці Капушанської. Вже до кінця цього літа одна з головних дорожніх артерій обласного центру набуде сучасних європейських рис. Тут замінюють бордюри, облаштовують тротуари, розширюють паркувальні місця, а згодом ще й повністю замінять дорожнє покриття. Тут планується повністю замінити систему водопостачання, також зливоприймальну каналізацію, лівнеприйомники і також тротуари по обидві сторони дороги. Капітальний ремонт Капушанської – продовження поступової роботи з оновлення дорожньої інфраструктури Ужгорода. Раніше, 2 роки тому, неподалік разючих змін зазнало перехрестя вулиць Капушанської та Легоцького. Тут з'явились тротуарні доріжки, нове асфальтне покриття та навіть регулювальне коло. Усе це значно полегшило рух для водіїв, які багато часу проводили в заторах. Вода як круг зараз є, воно практично набагато. Це удобно, зручно. До того ж, регулювальне коло не тільки практичне, а й естетичне. В минулому році тут висадили майже 5 тисяч тюльпанів, котрі цієї весни щодня милують око ужгородців. Дуже гарно. Тут взагалі тюльпанчики розцвіли, дуже гарно. Дуже безподобний, красивий, гарний. Супер. Вулиця Капушанська – одна з найбільших транспортних артерій Ужгорода. Очікується, що вже наприкінці літа водії зможуть комфортно проїхатися нею від площі Петифі аж до Сторожниці. Проте реконструкцією Капушанської модернізація дорожньої інфраструктури Ужгорода не обмежиться. Вже зараз тривають ремонтні роботи на вулицях Ганкудінова, Гагаріна, Легоцького та багатьох інших. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Дистанційний прийом, робота держслужбовців, практичність та безпека, багаторазові захисні маски. Це були найголовніші події доби, що минає. До наступних зустрічей в ефірі нашого телеканалу. Усміхайтесь, бережіть себе і будьте здорові. На все добре!